Вітаю на 9-му каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова, і сьогодні у мене гість, а значить пан Олег Гавріш. Пане Олеже, вітаю. Вітання. Звичне привітання, пане. Вже так. Вже так? Що значить так. Вже? Відколи? Ну, роки 2-3, мабуть, і з тих часів, як ми почали їздити з презентаціями книжки, то це вже досить звичне звітання, пан. Звернення. Ми про книжку нічого поки не знаємо, ми тільки її бачимо, до книжки ми ще дойдемо. Я мушу сказати, що пан Олег сьогодні у мене як письменник, але ж він не тільки письменник, і письменником він став не одразу, правда? Ну, далеко не одразу. А хотів одразу? Хотів так. Добре, отже, пан Олег Гавріш, якого я знаю ще як Олега Равлика. Ми з вами познайомилися заочно. Спочатку. Це був 14-й чи 15-й рік. Це початок війни, це волонтерський рух. І так. Познайомилися ми з вами в соцмережах саме через допомогу 17-й танковій бригаді. А потім вже так вийшло, що коло волонтерів почало знайомитися нарешті офлайн. І знайомі ми саме по цій справі. І ви так. Були Олег Равлик. І Равлик. В соцмережах часто вас можна знайти як Олег Равлик. Так, ви Гавріш чи Равлик? Хто ти? Маска? Откройся. Гавріш, але в соцмережах Равлик – це псевдонім і це прізвище дитини молодшого сина. Так, ну так склалося. І нас більшість друзів, знайомих знають саме як Равлики. Родина Равликів. Ну, тому Равлик. Ну, і це взагалі така тваринка, назвемо його. Ну, ви на Равлика цікаво. Відгукуєтесь? Відгукуюсь. Ага. Равлик, тому що повільний? Чи Равлик, тому що все своє носить з собою? Чи це взагалі? Чи це взагалі той Равлик, що в імейлі? І Равлик, і своя хатка. Ну, а хатка – це така, вона дуже широке поняття. Це і родина, гніздо і Україна – це все хатка. І власний світогляд якийсь. Світогляд, так. Так? Так. Угу. Добре. Отже, маленький Олег Гавріш про щось мріяв. Якась у нього була родина, якісь були батьки. До того, як він став дорослим письменником, за книжками якого вже кіно знімають, ми про це теж поговоримо. Що було в дитинстві, яка родина, які цінності? Я народився і виріс, до речі, на Донбасі, в Донецькій області. Родина – шахтарі, батько і мати – шахтарі. Мати теж? Так, і мати теж шахтар. Теж підземний стаж є в неї. Серйозно? Так. Жінки теж спускаються під землю? Спускалися, і вони з батьком ніколи в одну зміну в шахту не спускалися. Тобто, якщо з ким щось трапиться, щоб хтось з дітьми залишився, тільки порознь. І невеличкий шахтарський посілок, три шахти, там проходило моє дитинство. Ну і цікаво, що з дитинства населення цього посілку було десь приблизно 7 тисяч людей. І при цьому там було дві бібліотеки. От я в обох я був постійним відвідувачем. Улюблене це було фантастика. Тоді ще фентезі не було взагалі. Ну і от я ще в школі намагався, щось починав писати. Ну, тобто в шахту вас не тягнуло? Мене батько на день народження, на 18 років, він мене перший раз повіз у шахту. Саме під землю. Він мені показав, там якраз був обвал, комбайн, який завалило, він показав. Там шахта 70 сантиметрів, там повзають при глибині 1200 метрів. От. Ну, мені цього одного разу вистачило. Тобто він вас так налякав? Так, він... А така мета і була? Подарунок. Чи так. Він просто хотів подивитися, можливо, вас це не зупинить і ні. Зацікавить? Або він одразу хотів вам показати, що туди прагнути вам не треба? Мета була саме, щоб я туди… Щоб злякався. Щоб злякався. І навіть не злякався, а зрозумів, що треба щось інше шукати, що воно того не варте.
Тобто одразу всі ризики, всі мінуси. Так. Ну, і я бачив так, як він працював, він був механіком на шахті. Дома я його майже не бачив. Ви одна дитина в родині? Ні, нас двоє, ще сестра старша є. Ну, ні я, ані вона шахтарами не стали. Хоча я перша освіта, в мене Дніпропетровський, тоді ще гірничий інститут. Але за фахом я інженер-конструктор. Конструювали щось в житті? Так, так, я працював. Довелось попрацювати трошки в НІПІ «Океанмаш». Це інститут у Дніпрі, який розробляв, займався розробкою машин і механізмів для добичі корисних копалин з дна Мірового океану. Бо в мене була мрія ще море. Це море, це вивчення Мірового, Світового океану. І я таки до неї прийшов. Я за Азором не міг десь понавчатися в океанології, але… Були обмеження. Так, я закінчив гірничий інститут і таки займався океанами. В НІПІ «Океанмаш». А океан бачили в житті? Ні. Поки серйозно? Що ні, так. А хочеться? Карантин завадив. Дуже хочеться. Це одна з мрій, яка, я впевнений, що здійсниться. Ну, знаєте, як кажуть, океан машівцю, сам Бог велів. Так. Хоча б раз в житті хочеться відчути його, енергетику, його міць цю. А всередині буває океан? Так. Ну, живе? Всередині він постійно. Океан в кінці дороги. Крім бібліотек, крім читання, що любив маленький Олег? Про що він мріяв? Ким він хотів бути? Ну, мріяв і ким хотів бути, я вже сказав. Письменником я… Мені цікаво було писати, але я не мріяв стати письменником. Я мріяв вивчати моря і океани. Ну, а чим ще займався бібліотеки? Ну, тоді був не дуже багатий вибір, але ми якось з друзями щось робили, гралися. Ну. Першу вчительку свою пам'ятаєте? Так. Класна була? Може, це соромно, я навіть не пам'ятаю, як її звуть, але образ зберігся, так. Ну, і це образ, це щось таке добре, тепле, ось з дитинства. Я вважаю, що це не стільки пам'ять саме вчителька, а її відношення. І ось це таке, вона як вочка була в нас. І це запам'яталося. 18 років. В шахту не хочеться. Так. Уже точно. І батько з цим згоден. Так. Ну, взагалі ніколи не налаштовували на те, щоб продовжувати справу батьків. Не було такого, що вибору нема, а варіантів нема. Да? Ну, я ж розумію прекрасно, що якщо це шахтарське місто, або навіть містечко, або так, навіть селище, да? То багато молодих людей, вони не бачать варіантів, бо вони ніколи нікуди не виїжджали, як правило, да? Ну, і тобто простий шлях, дід в шахті, батько в шахті, ти в шахті. Ми вже зрозуміли, що батько не хотів цього, а варіанти були? Якби залишитися там, варіанти були? Якби там залишитися, ні. Інших варіантів не було, бо шахти – це були градообразуючі підприємства, іншого там не було. Але і вибору не було. Батько не хотів, щоб я саме під землею працював. Але так, як не було вибору, то були плани, що можна було працювати не у цьому посілку, а, наприклад, Донецьк, у Дніпрі. Зараз, я не знаю, він працює чи ні, Дніпро-Гіпрошахт був інститут. Тобто, чому… Тобто в сфері, але не в шахті. Але не в шахті, десь конструктор, наукова якась робота. Якась інтелігентна робота. Так. Це були його плани, але вони по фаху я майже так і не пропрацював. Що було в житті до того, як ми дізналися, що Олег Гавріш – письменник? Чи Олег Гавріш завжди був письменником? Це ми просто про це не знали. Ну, ви не знали, я сам не знав, а, отак. Але був письменником, так.
Ну, в мене друга вища освіта юридична. Я працював в державних органах. Це стосовно земельних питань. Але... Зараз вже не там? Ні. Ні? Вже, тобто розмову про земельні питання до вас можна не підкочувати, да, з цих питань? Ясно. Ні, підкочувати можна, я ще знаю, помню, але вже наївся, чесно кажучи. А писати я почав саме в 2014 році. Я вважаю, ну, була така підозра, і вона, от, пройшло, мабуть, 7-й рік іде, і я впевнився, що і вважаю це, і вірю це, що саме в 2014 році прокинулась якась продавня українська сила. І в нас вона, всіх, в нас в українській всіх. Землі? Так, в українській землі. І вона вибіркова. Ми всі це як маленькі струмочки, які оця сила, вона річка, ну це в моїй уяві, а оці струмочки, вони її підживлюють, вони її питають. І... Тобто ми такі рушаємо до того океану, да? Так. Ми рушаємо до океану, і в мене, ну і ця, мабуть, сила, вона і підштовхнула мене, можливо, до написання. Крім книжки. Творчих оцих історій, як взагалі на вас вплинув 14-й рік і те, що було далі? Щось змінилося в вашому житті? Так, по-перше, сприйняття, світосприйняття перевернулося, як то кажуть, з ног на голову. До 14-го року, чесно кажучи, я особливо не замислювався, ну, Україна, Україна, так, ну, живемо. От. А в 14-му дійсно відбулося переосмислення. І як кардинально. Я, ну, як сказати, ну, мабуть, просто особливо цим не замислювався. Але от, можливо, що саме в 14-му році обрели батьківщину, Україну. Угу. Тобто от, це стало народилася. Таким персоніфікованим взагалі так. Явищем, да? Вона стала живою. Ну, я розумію, про що ви говорите, бо ну, маємо і маємо, да? Живемо і живемо. Ну, живемо і живемо, так, є. Але це таке, якесь таке... Ну, пласке, щось аморфне таке, пласке, десь щось. Далеко. Так, так, так. А саме з 14-го року особисто я теж почала відчувати Україну саме як живий організм, як живу істоту, який боляче, да, яка страждає, яка плаче, яка там щось пручається. Да. Тобто саме як живий організм. Так. Мені цікаво було, ми у 16-му, ні, не в 16-му, 19-й вже рік, планувалась вже книжка до друкованому виді, вигляді, і я домовився з гуртом «Мотанка», є такий гурт, на супровід першої презентації. Був в них концерт у Запоріжжі, музичний фестиваль, він кожен рік відбувається, колишній палац піонерів на березі Хортиці, майже навпроти. І «Мотанка» там виступала, ми поїхали з ними зустрітися. І Запоріжжя, Хортиця. Вже так стемніло, луна, «Мотанка» грає свою містичну музику, і в мене такий стан, от я, як видовище таке, від Хортиці по Дніпру здіймається така величезна хвиля, як цунамі. І вона прокочується всією Україною і змиває отись весь бруд, оце все погане. Ви це все бачите? Ну, я це не можна сказати, що я бачу. Це як якимось внутрішнім зором, мабуть. Відчув, побачив внутрішнім навіяло. Зором. Навіяло? Так. Музикою? Музикою, оцим місто містичне, бо Хортиця – це дійсно місто сили, української сили. І от, ну, можливо, це оця от сила, про яку я казав, вона якось себе показала мені. Ну, вона не всім, мабуть, відкривається. Ви, мабуть, як людина творча, саме вам це і довірили певною мірою? Ну, можливо, я як посередник. Бо книжка, я вже на сьогодні розумію, що я не розумію, які саме і як саме це відбувається, але якимось чином вона якісь от струни чіпляє в людях. І це саме нашої автентичності, нашого світосприйняття як України. Угу.
Щось відбувається. Таке, перевірка на українство. Да, приклав книжку, якщо відгукнулося, зрезонувало, все, годиться. Ну, дійсно так і є. Якщо слабенько, то треба розвивати в собі, шукати. Ви знайшли в собі українство? Так. Оце в 14-му році ви його відчули? Саме в 14-му році я можу сказати, що я став дійсно українцем. Угу. І заговорили? І заговорив українською, так. Складно? Поки що так. Бо здебільшого насправді мислю російською, але вже намагаюся навіть подумки розмовляти українською, бо це допомагає. Допомагає. Ну, складно, але можна ж, правда? Зараз просто багато дуже сперечаються, що ой, це неможливо, я там все життя, ви ж розумієте, там все таке, там не нав'язуйте мені, не давіть на мене, не тисніть. Ну, скільки років вже не тиснемо, знаєте? Ну, насправді і зараз ніхто не тисне. Тобто, якщо людина, мабуть, якісь установи в магазині, хоче розмовляти російською, це на законодавчому рівні затверджено. Тобто усі ці стони щодо насильственної українізації, цього нема. Книжка ж українською? Так. Книжка українською і тільки українською. Редактор у вас був? Був редактор. З книжкою працював мовознавець, з книжкою працювала дитячий психолог. Вони всі дали рекомендації, що можна і діткам, і вони попрацювали з мовою, але я зберіг мову саме центральної і східної України. Mm-hmm. Тут суржика тут немає. Mm-hmm. Я вважаю, що література вона повинна сприяти підвищенню рівня читача, а не опускатися до його рівня. Суржик потрібен там, де він має бути. Де він потрібен. Якщо персонаж розмовляє саме так, і ми хочемо підкреслити його характеристику саме мови, бо мова ж це соціальне явище. Якщо у Котляревського, Талці-Полтавці, Возний розмовляє саме так, то це характеризує його, ми розуміємо, що це за людина, тому що мова так, є однією з частин особистості. Так? Звісно, там, де це потрібно, і нема тут про що сперечатися. Ну, якийсь, наприклад, мовознавець мені намагався, щоб я у книжці сковорідка була пательнею. Так. Я кажу, ну, на сході України пательня не казали. Там була сковорода, сковорідка. Uh-huh. Тобто воно так і залишилось. Санчата теж завжди були санчатами, але не гринжовими. Григорій Сковорода, він же ж не пательня, правда? Не Григорій Пательня, так. Тобто ж, значить, є ж таке слово? Звісно, є. А він з Полтавщини. Ну, так що. Так, добре. Ну, давайте вже до книги. Да? Ми так навколо ходимо. Завовтузилася прадавня істота, прокинулася нелюдь. Та хай там що, а люди мають величезну перевагу. Що це означає? Це, до речі, у книзі... от про 14-й рік це прямо от саме серце. Да? Завовтузилася, прокинулася нелюдь. Да? Та хай там що, а люди мають величезну перевагу. Це прямо така... Я, до речі, про це не замислювався, а дійсно так така і є. Така куля прямо в серце, якщо так чесно. І є. Так. І нелюдь – це у книжці взагалі істоти потайбічні, здебільшого з українського фольклору, але в одній казці «Мрець» є такий персонаж, як нелюдь, і це вигадано, її в українському фольклорі немає. Угу. Вона з'явилася в 14-му році, ця нелюдь. Гавришиха, це тому що Гавриш? Так, Гавриш. Чи там є інші відсилки якісь? Ні, це моя бабуся, яка жила в українському селі на півночі Донецької області, село Некремінне. Воно і по сьогодні існує, там пам'ятають Гавришів. І ми, онуки, ми приїжджали до неї в гості на свята, на вихідні. І вона нам розповідала страшні казки про відьом, про чаклунів. Як її звали? Про перевертнів. Баба Надя ми називали її. Угу. А її там знали як Гавришиху? А в селі, так, її знали саме, як баба Гавришиха вона була. То це її історію ви записали, чи це література? Чи це компіляція якась? Що це? Це компіляція. Її історії вони підштовхнули, дали основу для цих казок. Всім родом з дитинства?
Саме так. Бо баба Гавришиха, вона така креативна була бабуся. Вона, ну, якщо нас було 8 онуків, якщо всі приїздили до неї одночасно, і батьки залишали навіть на 1-2 дні, то їй з нами було впоратись досить важко. О, тут креатив треба включати, 8 дітей. Так. Тому увечері вона нам розповідала страшні казки. В неї зберігалася якась козяча голова. Я вважаю, що це ще з різдвяних вертепів в неї залишилося. І вона навіть могла нам розповісти якусь страшну оповідку. Ми там в одній кімнаті всі онуки були. Вона могла вийти на вулицю, вдягнути цю козячу голову, постукати у вікно до нас, показатися. Але потім вона була впевнена, що вночі ми вже ніде по селу пиряти не будемо. Будемо сидіти в хаті. Ну, слухайте, вас налякали раніше, ніж шахту, я так бачу. Ну так, шахта то вже було. Щось всі родичі заходилися вас лякати, Олеже. Це, знаєте, підозріло якось. Було, мабуть, відтак ви в дитинстві був зухвалий, жвавий хлопчик? Чи спокійний? Ні, жвавенький. Оце село Некремінне, воно так і зветься, воно і в книзі Некремінне, і воно насправді Некремінне село. Там у Другу світову війну були дуже бої такі інтенсивні. І в нас, ми в селі займалися тим, що ми запускали там мінометні міни, патрони. Тобто треба було трошки полякати. От, ну. А що, лякала оця голова козяча вас? Лякала. Бояли, так. Пам'ятаєте? До речі, тут у книзі моторошно. Друга казка «Хрест». Це насправді, ну як зараз модно казати, шукають психологів, і вони з'ясовують, що в дитинстві у людини десь якийсь там. Да. Ось, оця казка «Хрест» – це ми в Некремінне приїздили завжди на гробки, називалося. Поминальний день. І колись я був наймолодший онук і знайшов на кладовищі спалений хрест. Залишки спаленого хреста. І мої двоюрідні брати і сестри мене лякали, що той хрест за мною буде ганятися. І мені було дуже лячно. Я довго це пам'ятав, і ось казка з'явилася «Хрест». Казок 8. Так. Це все? Чи є ще другий том? Ні, вже читачі чекають на другу книгу. І на сьогодні теж буде 8 казок. Чому 8? Тут ніякого нема містичного? Ні, містичного немає. Ну, отак, 8 – число безкінечності. Безкінечність. І, ну, нумерологію ніхто не відміняв, звісно. А якщо 8-ку покласти, то може так на равлика схоже? На 2 равликів. На 2 равликів. О, бачите, як ми зараз саме з вами все придумаємо. Да? Так. Ну, 8 по першій книзі, вона і об'єм такий зручний, і досить читачам. Вони встигають зануритись за 8 казок. І зараз вже працюю над 6 казкою, і буде друга книжка «Казки баби Гавришихи». Скоріше за все, буде том 2. Ви сказали, що співпрацювали з психологом. Так. Це була вимога видавництва, чи ви самі розуміли, що це треба зробити? Ні, це видавець, він дуже відповідально підійшов до видання книжки. А чому «Час майстрів» обрали? Чи вони вас обрали? Як було? Як взагалі, чи довга історія ваша, чи довгий шлях до видавця? 2 роки я надсилав. Я почав писати у 2014 році, десь у 2016 я закінчив писати казки. І майже 2 роки я надсилав пропозиції десь 44 або 46 видавництв українських. Наполегливий равлик. Так, я надсилав в електронному вигляді цю книжку, текст. Хтось відгукувався, хтось ні. І ось видавництво «Час майстрів», вони відгукнулися. Через 2 роки чи ні? Так, через 2 роки. Десь півроку ще йшли перемовини. Олег Симоненко, це власник і директор видавництва, він випробовував цю книжку на своїх дітях, їх читав, йому сподобалось. І залучити дитячого психолога до роботи з книжкою – це була саме його ідея, бо я ці казки писав спочатку саме для дорослих.
А вже потім з'ясувалося, що вони дуже подобаються і дітям. І я не соромився, я кожну казку, от я написав, я викладав її на сторінці у Фейсбуці. У вільний доступ. І це насправді спрацювало, бо коли дуже вже чекали друковану книжку, і коли вийшла друкована книга, вже був великий перелік замовників, які бажали її придбати. У вас вже була своя публіка. Саме так. Да, от я бачу, тут написано, схвалив мовознавець кандидат філологічних наук Терещенко і схвалила психологиня Козар. Тобто це так. Навіть тут спеціальні знаки є, що батьки взяли і можна так. Не боятися за психіку дітей. Ну, взагалі, ми ж з вами знаємо, що діти, хоча їх лякають козячими головами, їх це, як правило, не надто псує. Коли ми, дорослі, іноді перечитуємо дитячі казки, ми жахаємося, як це, порізали вовка, або там щось таке жорстокості. Да? Діти взагалі по-іншому сприймають ці речі. У них саме містичне мислення, фантастичне мислення, воно у них зберігається от з тих, знаєте, як у нас дитинство... прадавніх часів. Да? Їм нормально, там, бабай, там, чи хтось іще, віра в Діда Чорний гроб у чорній кімнаті, ми біля вогнища, дитячі ці страшилки. Що далеко ходити далі, там пішли садистські куплети навіть, да? Нам здається дорослим, як можна такі жахи дітям. Діти взагалі по-іншому сприймають світ, цей світ. Вони дуже чітко відокремлюють, знаєте, оцю реальність і там нереальність. Ну, з книжки ще дуже цікаві речі, це вже з'ясувалося після того, як вона вийшла друком. Вона дуже подобається підліткам. Я на це не очікував зовсім. В нас було на презентаціях, підлітки підходили, вони приходили по різних містах України, вони приходили саме на презентацію цієї книжки і купували її для себе. Є навіть приклади, коли я з ними намагався спілкуватися в соцмережах. Наприклад, хтось 13, 14, 15 років і хтось купує цю книжку, і потім в школі, в класах створюють зошити з записом черги, хто читає і хто наступний буде читати. Нічого собі. І мені батьки пишуть, що вже є кілька прикладів, що підлітки 13-15 років після цієї книжки самі починають писати. Тобто вона їх спонукає до творчості. На це я не розраховую, ну, але це дуже приємно. І це тим більше приємно, що це надія, що це молоде покоління наше, вони теж стають українцями. Дуже приємне видання насправді. Та? Я думаю, так. Що це ще теж людям подобається, бо береш руки, маєш віч, як ми кажемо. Да? Вона дуже приємна, дуже класно оформлена, все продумано. Шрифт дуже класний, знаєте, як все видно, папір. Малюнки. Ну, малюнки, не, до речі, ілюстратор з Дніпра. Не економили, я так бачу, так? Да? Не економили. Тобто не все економили. Масла так. Додали як слід, да? Без маргарину, як то кажуть. Ну, і вона, ну, воно того було. Дорога варто. Вона у виданні вийшла? У виданні не знаю, бо видавець все робив за власний кошт. Це, в мене це було принципове питання, бо я вважав, що як видати за свої кошти книжку, це в деякій мірі можливо потішити власне ось. А якщо видавець за свій кошт, то це вже зовсім інше. Тобто, це значить, що видавництво вас хоче. Так. І вдруге, саме це видавництво вас захотіло, да? Тобто ви так. Ж з цим же видавцем і працюєте. З цим видавцем і працюю, і ну, скільки у вас, вона... У вас там ексклюзивна угода, ви тільки з ним працюєте, да? Тільки з ним угода закінчує. Права вам чи видавництво? Мені вам. Права, я зареєстрував їх офіційно, права все як потрібно зробив. Договір наш скоро закінчується з видавцем, але, скоріш за все, ну, я дивлюсь на якість книжки, і я розумію, що з цим видавцем треба співпрацювати. Справді, результат гідний, справді все продумано, ну, от серйозно, от береш, і все зручно, все дуже комфортно, все красиво, ну, справді, да. Так, ілюстрації. Давайте про ілюстраторку поговоримо. О, ілюстраторки – це така... теж цікава історія. Видавництво
робило конкурс ілюстраторів по всій Україні. Багато було. Самі вони це робили? Так? Вони самі, вони оголошення зробили, що от така книжка, ілюстрації. Багато ілюстраторів подавали свої роботи, але перемогла ілюстратор саме з Дніпра, Валентина Реп'єва. І випадково, ви її не лобіювали? Я її навіть не знав до цього. Ми не були знайомі. І як вона потім вже зізналася, ми коли перший раз зустрілися, вона каже: Олеже, які ти бачиш ілюстрації? Я кажу: Валя, от як ти бачиш, так і малюю. Я не турбую тебе в цьому питанні. Їй, вона коли прочитала книжку, тоді ще в електронному вигляді, їй дуже, дуже хотілося. Вона казала: я хочу ілюстрації робити. Ну і вона ж зробила. Це ж дійсно. Це ілюстрації доповнили цю книжку. Ну, мені здається, ви одне одного зрозуміли, бо дивлюся на деякі ілюстрації, знаєте, оцей, хто це такий? Це Чаклун Ох. У нього з голови гриб росте, ціпок у нього з головою півника. Лапи, Боже, ну тут, знаєте, кожну деталь можна роздивлятися. Кожну ілюстрацію тут можна... Тут один ніс чого вартує, ви що? Я ще і сьогодні в ілюстраціях знаходжу якісь нові... Боже, яка у нього поросль грибів на волоссях. Страшне. Вони мало того, що... Вона з вами радилася по кожному персонажу? Ну, показувала так чи не так? Чи ви просто ні, дали добро на повний пакет, як то кажуть? До речі, ось цей ще клунок, чи ще більш жах, такий. Так. Жах. Ні, я їй дав повну свободу дій. І я от зараз хочу знайти одну ілюстрацію. Вони в неї многомірні такі. Ось, наприклад, ілюстрація до казки «Відьма». А, «Відьма». Ось «Відьма», там якась корова, цвинтар. Але ось це череп. Я бачу, так, здалеку. Здалеку, видно, да. Тобто вони такі. Вам подобається, що вони чорно-білі, що це така так, графіка? Так. Не треба подарувати? Це ідея видавця була. Угу. Щоб чорно-білі сюди пасують. І ілюстратор Валентина, вона ось ці кольори жовті додавила трошки. Видавець погодився. І на сьогодні це стало нашими фірмовими кольорами. Ну, я бачу, ви тут понанесли нам так. Містичні глечики, що там ще? Корисні речі. Це глечик в мішечку. Це ми так пакуємо. Це сувенірна така продукція. Це вже, слухайте, а взагалі часто до книжок створюють мерч. Я знаю, що музиканти таке полюбляють, кінопродюсери там, наприклад, да, щось іще. Щоб книжку вперше супроводжувало так багато мерчу. Саме, наприклад, якщо взяти «Гаррі Поттера», там вже є. Ну, ясно, я маю на увазі в Україні. А саме українську книжку українського автора – це вперше. І ми з мерчами перед Новим роком розділимо. Ясно, що на Заході там і «Мумітролі» скрізь, і «Пепі Довгопанчуха» скрізь, це да, там так, в Європі, в нас це вперше. В Європі цим користуються. І, але ж, тут же ж така взаємини такі так мають. Книжка популяризує мерч, коли я вже її прочитала, а потім я побачила філіжаночку, я вже впізнала і купила. Або навпаки, мерч популяризує. Я бачу чашечку, так, а що це за баба Гавришиха там? Воно да? ж цікаво, взаємно, що ж воно таке. Взаємно так, працює, так? Да? Бо, а було таке, що люди картинки бачили мерч, або його немає у вільному продажу, а потім є хотіли дізнатися, що за було мерч таке, що починалося з мерчів, наприклад, кухлик подобався, ага, людям, вони і далі вже виникало питання, а що ж це за казки баби Гавришихи? А хто придумав зробити мерч? Дружина. Вона і дружина, і муза, і мій перший головний редактор. Угу. Це була її ідея, і в нас принципове питання було мерч саме український виробник. Бо свій до свого, підтримати свого виробника. Наприклад, ось ці кухлики, це форму, ми саме її вигадали, ось таку. Вона нагадує такий, якщо казки містичні, то відьомський такий котел. Казан відьомський. І це пологи Запорізька область, там коалінові глини, які вони були колись налаштовані на металургійне виробництво. Але там збереглося і фабрика є, яка виробляє ці речі. Вони нам розробляли, це довга історія, розробляли макет, експериментальні образці робили. Слухайте, цілий бізнес навколо
Навколо книжки, так. Бабциних казок. І навіть читачі, шанувальники. Це вже баба Надя втішилася, втішилася. Я інколи кажу, от могла вона уявляти собі, що ось буде баба Гавришиха, книжка, мерч. Це ваша прабабуся, виходить. Чи моя бабуся? Бабуся, так. Ну, це а бабуся. Ви ж знаєте, що генетики кажуть, через що все одного... передається через покоління? Ну, так. Можливо, ви є втіленням її душі? Можливо, часточки, так. У цієї креативної, як вона нас лякала, можливо, щось. А вона була не письменна? Чи письменна? Вона, ні, вона писала. Ну, звісно, не дуже грамотно, але вона писала. Гавриші, вони походять, прабабусі, прадідусі мої, вони приїхали з Полтавської області. Вони були там розкулачені, вони втекли в Донецьку область, знову стали заможними, їх знову розкулачили. Але чоловік баби Гавришихи... Не люблять у нас заможних. І незважаючи на все це, чоловік баби Гавришихи був головою колгоспу. Тобто, якщо воно вже є, так є. Нічого собі, оця історія. Тобто, ви фактично з Полтавщини родом? Рід з Полтавщини, так. Ну, це по батькові лінії. По лінії мами моєї рід веде це німці, які в Єкатеринославі будували металургійні заводи. То ви трохи німець? Так, кляйне. Нічого собі. Є родовід піднімали через Бундесархів, так, німці. І там ще і є чехи з Судетської області, там спірна така. Кухлики не бігають вночі по кухні? Чи ви не знаєте? Намагаються. Ну, ми... Так, стараємося не знати краще. Краще не що знати, воно, що роблять. Що воно робиться, що, так, що мерч робить вночі. А це хто такий? Це котик. Боже, який у казках мовний. Є багато. Він і на книжці, і на мерчах це присутній. Це він? Саме він. І оцього котика зробила онука баба Гавришихи. Це моя старша сестра Галина. Угу. Вона ось його так своїми руцями. Таких теж котиків багато, чи це один такий? Вона їх, ну, вона робить там 4-5. Трошечки, їх, трошечки ексклюзивно. Limited edition. Інтпошив. Інтпошив, ну теж так. Класний дуже. Ну такий, я ж кажу, гламурний кіт, ще й в таких штанях класних. Панич такий. Панич, кіт-панич. Кіт-панич, так. Ці кухлики вже випробували, хто їх купляв, це шкаалінова глина з Запоріжжя. І вони порівнювали, він на 10 хвилин довше тримає температуру, ніж звичайний кухлик. Вже навіть це виміряли. І тут містика. І тут містика. Ну, це вже, скоріш, фізика. Ніж містика. Так. Торбинка є, торбинка, кухлики. Кухлики і футболки. І футболки є. Так. Добре. Три можна, малюнки. Можна ще продовжувати цю серію, так? Ну, поки... Магнітики, олівчики, блокнотики, так, як на Заході. Це можна взагалі можна зробити крамницю баби Гаврашихи? Ну, всьому світ або час. Презентацію, а вихід через крамницю. Знаєте, як на, в Європі роблять? Завжди, я зрозумів. Завжди в музеї вихід через крамницю. До речі, так і є. Це так бізнес уже для вас? Це поки що... Я в кишеню не заглядаю, я зрозумів. Мені просто цікаво. Це намагання і вклад в майбутній бізнес. Бо я вважаю, що я впевнений, що художник, письменник, вони не повинні бути голодними. І свою творчість треба монетизувати. Щоб я міг, вона приносила дохід, і я міг далі писати. Угу. Щось нове. Чи була основа для спокійної роботи творчості саме у цій голові? Але ж кажуть, так, що митець має бути трошки неспокійним якраз. Неспокійним я і так буду. Це від природи? Так. Так, ну ясно, що то козячою головою, то шахто, які ж тут спокійні. Так, не так, погадаємо, я вам гадаю. Так. Навмання, добре? Тієї миті, як мрець повністю провалився у пітьму, коли навіть спогади про нього спливли і розтанули в страшній безодні, знову пролунав голос відьми. А, ну це я відьма, мабуть, так? Да? З якої це казки? Мрець. Мрець. Так. А ви взагалі свої тексти знаєте так, щоб от вночі розбуди вам? Ні. Прочитай фрагменти, ви скажете? Не прочитаю. Ні, якщо фрагмент прочитати, я скажу, з якої сказки. Але я сам не процитую. Ну, ясно, це ж проза. Вірші так ви не пишете? Ні. Ага, не моє. Не моє. Олеже, у мене є віртуальна корона.
не коронавірус, корона. Я завжди задаю своїм гостям незручне запитання. Чому незручне? Ну, нас так виховували в скромності, да? Що скромність прикрашає. Можливо, на жаль. Да, можливо, на жаль. Але ми вчимося себе хвалити. От в чому Олег Гавриш молодець для себе? Бо люди там своє скажуть, да? Ну, часто ми кажемо, ой, хай про мене люди скажуть. Ну, люди бачать своє, люди можуть не бачити чогось, так, що ми про себе знаємо. Да? А й можливо, нам, власне, і хочеться, щоб вони оцінили саме це, а не щось там, те, що вони бачать зовні. От в чому можна вас коронувати? Сам себе, за що б коронував? Я вважаю, що Олег Гавриш молодець в тому, що я не боюсь нового, не боюся вчитися. Не боюсь експериментувати. Навіть якщо не завжди виходить. Наприклад, як з книжкою, 2 роки я шукав свого видавця. Іноді руки опускалися, новини випускалися на годину, на дві. Я вставав і йшов далі. Тобто саме те, що нове вчитися, щось нове пізнавати, нове робити. Але корона, добре, що ви спам'ятали, в мене є моя муза. І як вона мені сказала, ти по життю вже пройшов вогонь і мідні труби. А, навпаки, вогонь і воду, а залишились мідні труби. От каже, якщо в тебе почне виростати корона, я її лопатою буду трохи підправляти. Бо треба залишатися. На кожну корону потрібна лопата поруч. Потрібна муза з лопатою. Саме ну, так. Слухайте, якісь мітки у нас у всіх трошки іноді збиваються, да, якісь орієнтири. Ну, має бути хтось, або це, ну, у когось це внутрішній цензор, знаєте, внутрішній голос. Так. Для когось це Бог, хто вірить в Бога. Да? Ви, до речі, вірите в Бога? Я, мабуть, більше агностик. Угу. Хтось вірить там, я не знаю, в авторитети, у когось є вчитель, у когось є муза, як у вас, так? Так. Так. Да? У вас є вчитель в літературі? Ні, нема. І я, коли я почав писати, я осознанно не вивчав ніякі методи письма і так далі, бо я... Мені навіть в бік Гоголя не дивилися? Ні, Гоголь мені подобається. Я люблю Гоголя, Кінг. Гоголь теж з Полтавщини. Так. Стівен Кінг, це мої Стругацькі, це мої улюблені автори. Але я вважаю... Це те, що сформувало ваш смак, в принципі, в літературі. Ніл Гейман, це... Зрозуміло, так. Це ваші вподобання. Так, але я... Не вивчав. Є книжки, як писати книжку. Зараз є багато дуже усіляких тренінгів, мастер-класів. Але я вважаю, що якщо я почну вчитися, я буду обумовлений чимось, якимись рамками. Ви хочете зберегти свою самобутність? Самобутність. І я вважаю, якщо в мене не буде обумовленості, в мене є шанс зробити, знайти і створити щось нове. Угу. Тобто бо зайві знання вас зіпсують як письменника? Можливо, не зіпсують, а в якісь рамки, якісь обмеження поставлять. Знаєте, да, я чула часто, що поки я не знав, як писати вірші, да, я писав їх вільно. Тепер я знаю і кожного разу звіряюся з тими правилами, про які дізнався, і все, і двері закрилися. Так буває, так у художників буває. А буває і навпаки. Я інтуїтивно от пишу, а мені подарували книжку, це... Як писати сценарії, як пишуться сценарії у Голлівуді. І я їх порівняв з казками, ну, це один в один, як... Я розумію, до чого ви ведете, щоб ми не забули про кіно поговорити. А, так склалося. Буде кіно, я так розумію, чи серіал, що це буде? Це буде або кіно, або серіал. Складається так, що автор з Дніпра, ілюстратор з Дніпра, і кіностудія «Контрабас» теж з Дніпра. Але планувалося, що у 2020 році вже буде відзнято першу серію, але, на жаль, коронавірус і карантини внесли свої корективи. Ну, можливо, не на жаль, а на краще, як каже баба Гавришиха, все буде як найкраще. Ви жравлик. Так. Впевнено, не поспішаючи вперед. Все відбувається тоді, коли треба, правда так. І кіно планується у сопродакшені. Є зацікавлені
Сполучених Штатах люди по цьому кіно. Вони вважають, що казки дуже кінематографічні, і вони варті презентувати Україну за кордоном. Слухайте, саме ці казки. Я так розумію, це, якщо Америка зацікавилась, це має бути просто бомба. Вони ж там люблять ось таке. Я трохи привідкрию таємницю. Зараз ця книжка, вона вже фізично у друкованому вигляді. Є кілька книжок в Америці, в Сполучених Штатах. Українською? Так, саме українською. В Канаді, в Австралії, ну, звісно, майже вся Європа вже. І цією книжкою в Сполучених Штатах зацікавилось кілька університетів, філологічні, слав'янистика, фольклор. І їхня однозначна думка, що вона варта представляти Україну там. Зараз йдуть перемовини щодо перекладу. Щодо перекладу, так. От я якраз і хотіла сказати, що я слабо собі уявляю, якщо чесно, переклад, тому що воно настільки взагалі смачне оці, автентичне. Да, автентична, але ми ж читаємо переклади якихось там німецького фольклору, наприклад, да, і там ще чогось. Ми мимоволі порівнюємо, знаходимо відповідники в нашій історії, в традиціях, да. Але ми ж читаємо Лесю Українку, там є і перелесники, той, хто в скелі сидить, і різні інші. Тобто це побутує в традиціях слов'янських народів, але в кожній місцевості можуть бути трохи відрізнятися, свої бабайки, як то кажуть, да, свої так. Якісь там потойбічні персонажі. Тому, не знаю, чесно кажучи, щодо перекладу, а ви б хотіли, да? Переклад буде, він буде чому? Зацікавилися книжкою. Склались такі умови для перекладу. Книжкою зацікавились в Сполучених Штатах філологи, які викладачі університетів з українським корінням, вони виросли в Україні, вони розуміють оцю особливість української мови, цей смак, але вони вже багато років в Сполучених Штатах викладають на факультетах слав'янистики. І вже тривають, як я казав, перемовини зараз, вже почато навіть роботу над перекладом, і все вирішується, все складається. Отже, книжка є, мерч є, переклад буде. Так. Кіно буде. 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 Корона вже проростає від такого, від такої кількості слави. Я сподіваюсь, що поки що лопата, ні. Там, але лопата є. Там лопата на поготові. Я ж знаю, що вона на поготові, так. Олеже, ви ж не хочете стати автором однієї серії? Ні. Буде щось іще? Як вже казав, буде друга книжка «Вісім казок». Але це казок, та серія. А далі? Теж серія. За межі казок. Далі буде вихід? Буде вихід. В мене, як я вже казав, по маминій лінії дуже цікава родословна, родовід. То буде щось біографічне? Буде біографічне, тим більше, що цікаво, воно пов'язано з старовинним Єкатеринославом, воно пов'язане з Німеччиною, воно пов'язане з тим, що у 47-му році моя бабушка по мамі, не баба Гавришиха, а друга бабушка, в неї 12 років таборів. І ось це я колись намагався знайти родичів за кордоном. І таку коротеньку історію накидав для поискових оцих сайтів пошукових. І зі мною чеська газета «Устецький край», вони з мого дозволу, вони публікували цю розповідь у себе в газеті. Тобто це цікаво і за кордоном, це цікаво і нам, це наша історія, це наше. Це, мабуть, те, що не повинно повторитися. Так, я розумію, що я мушу вас вже відпускати, бо треба хутко йти писати. Мені вже так цікаво, що я вже не хочу, щоб... Саме цьому треба монетизувати, щоб в мене було більше часу писати. Ага. Всі почули. Купуємо книжку, цікавимось мерчем. Ви є в соцмережах. Чи є у книжки окремий сайт? Свій? Є gavrishiha.com. Gavrishiha.com. Заходимо. Так.
Цікавимось. Ну, що Фейсбуці... цікавимось? Вже вам все розповіли, що тут уже так зацікавили, так що... Казки баби Гавришихи у Фейсбуці, так і називається сторінка. Ну і взагалі Гугл вже реагує. Казки баби Гавришихи... Взагалі є Гугл, будь ласка, гугліться. Все просто, так? Так. А фізично побачити Олега Гавриша можна? Я із задоволенням зустрічаюсь. Я не... Одна людина, 200, я розумію. Запрошуйте, якщо бачать так. Педагоги, бачать організатори, запрошуйте. Ось він є, можна через мене, я вже можу бути агентом. Педагоги, вже у Львові цю книжку в школах дітям викладають на позакласному читанні. В школу, сходили б в школу там в 4-5 клас? Сходив. Так? Поспілкувалися? І в старші класи, бо я ж кажу, що підліткам вона подобається. І вже спілкувалися було. Все. Так що я відкритий з задоволенням. Все. Люди вже там по той бік екрану, знаєте, вже тремтять від не тремтячки. Дивляться у календарі. Так, ну, Олег Гавріш, давайте так, без зайвої скромності, вже в Дніпрі відома людина. Але ми живемо в своїй бульбашці, нам здається, що ну хто ж може ж не знати Олега Гавріша. До речі, премію Жмира перемогла книжка у Дніпрі. Так. Але... Ми розуміємо, що приїжджають нові люди, народжуються нові діти. Треба постійно так. повторювати, постійно нагадувати. Ну, ланцюгова реакція. В школі ще не вивчають, як в програмі, ні? Ще не внесли? Ні, як офіційно ні, але на позакласному читанні вже вивчають. Дуже рада, що ви сьогодні до нас прийшли. Дуже рада, що ми починаємо новий сезон програми саме так. з вами. Тому що ці важливі слова, що в 2014 році ми віднайшли... Ідентичність. Коріння, мабуть. Коріння ожила для нас Україна так. через біль, можливо, через страждання і через знайомство, на жаль, з нечистю. Але менше й з тим. З нелюдьми. От ви так влучно це порівняли. Саме нелюдь. До речі, да, зверніть увагу, будь ласка, я дуже вас прошу, це важливо, це я глядачам кажу, що ось цей епіграф, який тут є, ну, для мене от, немає іншого значення. От він такий однозначно про нас і однозначно про 14-й рік, хоча Олег Гавріш каже, що він такого сенсу туди не вкладав. Ну, але ж це ж не ви вкладаєте. Сила вклала. Це ж якісь потоки. Інформаційне поле якесь. Так. Дякую. Бажаю вам успіху, бажаю вам процвітання, бажаю, щоб був час і фінанси на творчість. А можна я закінчу? Ну, як тільки, так одразу до нас гості. Дев'ятий канал – це для мене особливе. Це вже хресний батько чи мати. А, ми перші ось... про вас колись розповіли, так? Так, ще не було друкованих. От є три кухлика з трьома. То що, вибирати трима... любий? Так. Я хочу, щоб ви обирали, який вам більше буде до вподоби. Вони однакові, різні малюнки. Вони відрізняються тільки малюнками. Так, ну оце... Це зоряна корівка, ви дивитесь. Це, кіт... це зоряна корівка? А, це чаклун Ох. Ні, ну я це хочу... чаклун Ох. Це... Чаклун Ох мені кіт... там сподобався на картинці. Так. Це кіт-перевертень. Так. Ні, я хочу а це зоряна корівка. Зоряна корівка. Тоже з котиками. Зоряна корівка, оце те, що треба. Я бажаю, це таке щось лагідне. Було смачненьке з цього кухлика. Дякую дуже. Воно не просто смач, а воно, коли у кухлику заварюють, воно набуває особливої сили. Ми спробуємо. Так. Всім колективом, всі по черзі, сьорбнемо і... Ух! Да, кухлик миру буде у нас. Кухлик від баби Гавришихи. Знаєте що, я дуже хочу подякувати вашій бабусі, насправді. Що вона... Бо ви то таке, зробила. То продовження. Не було так. б її, не було б взагалі ваших предків, і не були б вони саме такими. Ми не знаємо, про що б ми з вами сьогодні говорили. Можливо, про зовсім інше. Чи говорили б взагалі. Чи говорили б взагалі. Але так. маємо те, що маємо. Бабі Наді, велика подяка. Вітання. Вітання. Дякую вам дуже. Вам дякую. Дякую, що були з нами. Передивляйтеся, цікавтеся. Це... Мало того, що українське, це ще й дніпровське. Олег Гавриш, письменник, автор казок «Баби Гавришихи», в якого в планах ще дуже цікаві книжки, був сьогодні нашим гостем. До побачення.